Сотню старих дерев знесуть у Слов'янську на бульварі Пушкіна. Про це стало відомо на черговому засіданні міськвиконкому. Також говорили про запобігання знищенню первоцвітів та весняний призов. Детальніше в наступному сюжеті. На черговому засіданні Слов'янського виконкому заслухали звіт про роботу центру надання адміністративних послуг. У минулому році до установи звернулися 142,5 тисячі громадян. Найбільше популярністю користуються послуги у сфері державної міграційної послуги, послуги Держгеокадастру, послуги у сфері реєстрації нерухомого майна та підприємницької діяльності. Буквально сьогодні я смотрел, у вас скоро появится сайт ваш ЦНАПа, да, в котором будет личный кабінет. Кабинет, где можно будет получать информацию, став, скажем так, абонентом этого кабинета, получать информацию онлайн, не приходя в ЦНАП, и предоставлять ее по месту, куда потребования. Если там не требуется оригинала, достаточно факсимильной копии, то можно даже предоставить управление соцзащиты код, где управление соцзащиты сама может зайти в кабинет и вытянуть эти документы, которые необходимы человеку. Також заслухали звіт начальника реєстраційного відділу. Вона розповіла, що у Слов'янську триває формування електронного реєстру мешканців. Користуючись нагодою, запрошую мешканців на звірку персональних даних щодо реєстрації місця проживання до органу реєстрації. При собі необхідно мати паспорт громадянина України або посвідку, якщо це іноземець, свідоцтво про народження дітей, правоустановлюючі документи за наявності. З приходом весни у Слов'янську почалася щорічна операція «Первоцвіт», мета якої – запобігти знищенню ранньоквітучих рослин та квітів, занесених до Червоної книги. На території міста будуть проведені оперативні рейди в місцях збору та збуту рослин та шляхах перевезення цих рослин з метою припинення їх незаконного збирання та знищення. Ще одним рішенням виконком надав дозвіл на видалення майже 100 дерев на бульварі Пушкіна. Таким чином міська влада вирішила розпочати підготовку до реконструкції бульвару. Згодом замість них висадять липи, клени та ясені. Усі дерева проінвентаризовані, акт на видалення дерев узгоджено з Державною екологічною інспекцією. Під видалення не підпадають ялинки, які мають задовільну якісну характеристику. То есть все, что в проекте у нас, который прошел обсуждение, то есть у нас проект реконструкции бульвара Пушкіна есть, сугубо по проекту. Место посадки, количество, все будет соответствовать проекту. У квітні в Україні розпочнеться весняний призов на строкову військову службу. Цього року він триватиме 3 місяці. Юнаки призиваються віком від 18 до 27 років. Тим, кому виповнилось 18 або 19 років, будуть призиватись лише за згодою. Основна маса, виходить, буде призиватись 20 років. Призовники, які не мають вищої освіти, служитимуть 1,5 роки. З вищою освітою – 1 рік. Військовий комісар запевнив, що до зони проведення операції об'єднаних сил їх відправляти не будуть.